Мої вітання в студії Олександра Литинська. Старі народні прикмети сповіщають, якщо до середини жовтня листя з берези не опало, сніг ляже пізно. А от про погодні умови найближчої доби п'ятниці 20 жовтня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, температурні показники на заході дещо знизяться. Вночі буде плюс 8-10, у день максимум на термометрах становитиме 20 градусів. Очікується переважно ясна та суха погода. У північній частині має бути малохмарно, місцями пройдуть невеликі дощі. Ртутні стовпчики цієї ночі опустяться до 9-градусної поділки. У денний час передбачається 14-18 тепла. Стовпчики термометрів на сході триматимуться в межах плюс 9 вночі та від 15 до 19 з плюсом слід чекати в світлу пору доби. Метеокартина спостерігатиметься хмарна з проясненнями та здебільшого суха. Хмарність з проясненнями на півдні теж дощами не відзначиться. Упродовж ночі на термометрах 9-10, денний максимум 20 градусів вище нуля. У Криму показники на термометрах у темну пору доби триматимуться біля 11-градусної поділки. У денні години має бути 18-20, пануватиме слабка хмарність, опади малоймовірні. Хмарність із проясненнями утримається над центром країни, утім суттєвих опадів не прогнозується. Уночі тут плюс 9-10, у день близько плюс 19. Перший будинок на Десятинній вулиці Києва спорудили 1901 року. На кожному з чотирьох його поверхів невдовзі після будівництва розташовувалися квартири, що мали від 4 до 8 кімнат. До речі, в одному з помешкань цього будинку на початку 20 століття жив син знаного архітектора Володимира Ніколаєва Іполит. Його ж києвознавці називають ймовірним автором проєкту споруди. Іполит Володимирович працював у Києві викладачем політехнічного інституту та художнього училища, звів другий міський театр на Петрівській алеї та кілька житлових споруд. Але більшість робіт Іполита Ніколаєва, на відміну від творінь його батька, до нашого часу не збереглися. І далі про погоду. Тож хмарність із проясненнями над Київщиною та столицею може відзначитися нетривалими дощами. Ртутні стовпчики протягом ночі зафіксують 10-11, у день очікується 17-19 вище нуля. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!